Щойно членами виконавчого комітету Мукачівської міської ради було прийнято рішення про скасування батьківської плати за навчання у мистецьких навчальних закладах. Тобто це хорова школа хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи, це дитяча школа мистецтв номер 1 міста пана Мартина, дитяча школа мистецтв номер 2 та дитяча художня школа імені Міхая Мункача. Хочу зауважити, що станом на сьогодні у мистецьких закладах навчається 1157 діток, з них є десь 38% – це пільгові категорії, тобто дітки, які навчаються безкоштовно кожного року. Всі інші сплачують батьківську плату за навчання. І зауважу, що згідно даного рішення батьківська плата буде призупинена. Батьки, діти, яких навчаються в мистецьких школах, які вже оплатили за поточний місяць за навчання, буде здійснено централізованою бухгалтерією відділу культури, буде здійснено перерахунок коштів на той місяць, коли вже буде відновлено навчання дітей. Батьківська плата залежить від того, на якому відділі навчається дитинка. Тобто у нас є хореографічний відділ, є відділ фортепіано, інструментального жанру, у нас є відділ вокальний. Тому в залежності від того, згідно положення, яке було затверджено на сесії Мукачівської міської ради, і є певна сума, яку повинні батьки оплатити за навчання. Чому було скасовано? По-перше, хочу зауважити, що навчання у нас продовжується лише дистанційно. Тобто дітки не відвідують у зв'язку з карантином мистецькі заклади. Дистанційне навчання продовжується, воно триватиме і надалі. Але, звичайно, немає такого обсягу роботи, яку кожного дня виконували б діти у мистецькому закладі. Тому вирішено з 12 березня, так як постановою Кабінету міністрів було вирішено ввести карантин, на період карантинних заходів відмінити батьківську плату з 12 березня по 24 квітня. Якщо і надалі будуть вноситися якісь зміни, буде продовжено карантин, то, звичайно ж, і дане скасування батьківської плати буде продовжено.